Доброго вечора. Традиційно у четвер програма «Відверта розмова». Сьогодні ми мали гарячу і бурхливу сесію. І одне з питань, яке в четверте відклали депутати, це було питання про те, що мафів-порушників не треба включати у перспективну програму міста. Тобто ті мафи, котрі продають алкоголь і надалі продаватимуть його дітям. Тому що сесія Львівської міської ради це питання відкладає, його не розглядають. І це так трохи бентежить мене і як маму, і як львів'янку, і як громадянку, яка би хотіла бачити здорових дітей довкола себе і здорову націю. Окрім того, що сьогодні відбувалася сесія, уже тиждень молоді люди Львова, молоді активні люди борються з магазинами, з крамницями, які продають алкоголь після 22-ї години. Роблять це доволі так, знаєте, активно, приходять і блокують ці крамниці. Є різні трактування щодо цієї діяльності, кожен по-різному це бачить. Я пропоную зараз подивитися, як це відбувалося. На годиннику 22.00 троє хлопців прямують вулицею князя Романа до магазинчику. Втім, не встигають активісти громадської організації «Діти до алкоточки», як продавців попереджають. І двері зачиняються. Коли підійшла група з молодих активістів наших громадських організацій, то і продавців магазину попередили, тобто магазин швидко закрився і нам нічого не продали. У наступному магазині молодим людям пощастило більше. Двом юнакам немає ще 18, та й годинник давно пробив 11 вечора. А скажіть, будь ласка, чого ви продаєте після 10-ї алкоголь? А що я продала? А ось це, подивіться. Я продала сирник. Неповнолітньому. Неповнолітній особі. Ви продали, значить так. А чого ви чекаєте? Де адміністратор магазину? Стоп, адміністратора магазину, будь ласка. Продавчиня зачиняється в комірчині, а хлопці викликають правоохоронців. Спершу міліціонери на таку акцію реагують недоброзичливо. Можна спілкуватися якось інакше? Ну, це ж мене не тиснули, то ви бачите. Я чую, мене обступили, мені аж тяжко дихати. Вас колега підбирає. Та після того, як майору дали дихнути свіжого повітря, робота закипіла. Почали складати протокол. Тут, як тут, з'явився власник і намагався влаштувати диверсію. Світлан, виключи світло, повністю вирубай, на тому кінець. Для власника магазину протоколу виявилося замало. Чоловік хотів побачити на власні очі покупців, мовляв, усе підстава. Ви не будете бачити його, але це його паспорт. А чому я не буду бачити? А чому це є підстава? Це не є підстава. А є підстава? Яка підстава? А ви звідки знаєте, що не 16-літній? Вам представлять, міліція вам надасть документи. Як це фіксували? Вам протоколом. Протокол про адміністративне порушення. Коли ж хлопці власнику показали, чоловік почав їм погрожувати. На власників цього магазину чекає адміністративний штраф у розмірі 380 гривень. Це, звичайно, небагато. Але в першу чергу це погана репутація для конкретного магазину і це перший сигнал для нас, і ми дуже часто сюди будемо заходити. Якщо ж ситуація повториться тричі, власник втратить ліцензію на продаж алкоголю. Як і директор цього магазину, власне кажучи, тут хлопці купили горілку опівночі. Чому ви продали алкоголь після 10-ї? Кому саме? Хлопці, де я ці алкоголю? Ми не будемо з вами говорити на ту тему. До нашої студії ми сьогодні запросили тих активістів, які роблять такі рейди. Як кажуть, вже пройшли 4 райони. Кожного дня відбуваються антиалкогольні рейди. Я з приємністю називаю цих сміливих хлопців. Це Іван Попович, студентський мер. Доброго вечора. Доброго вечора. Іване. Андрій Шевців, член об'єднання «Самопоміч». Доброго вечора, Андрію. І Тарас Павлів, керівник громадської організації «Завжди вірні». Мене одразу напрошується запитання. Для чого ви це робите? В першу чергу би хотілося зазначити, що це здоров'я і нас, і наших дітей. Ми вже думаємо про майбутнє наше, як ми будемо вирощувати своїх дітей, чи спокійно ми зможемо їх відпускати на вулицю. І, звичайно, наша активність цих таких трьох організацій, які об'єдналися в одну для цієї акції, для того, щоб, напевно, пропагувати, бо після час кожної акції, коли ми перекриваємо роботу цих магазинів, ми роздаємо такі буклети, де є пропаганда спорту, де людям пропонується дуже багато секцій, які є у Львові, де можна безплатно займатися. І ми, ще раз повторю, що думаємо про наше майбутнє і майбутнє наших дітей.
Тарасе, ви очолюєте організацію, яка є уболівальниками нашої команди «Карпати». Так? У мене уболівальники завжди асоціювалися з пивом, з таким драйвом і так далі. Ну, якось мені, знаєте, суперечить ваша діяльність, те, як ви вболіваєте за нашу команду, і що ви прийняли таке рішення. Ну, тут яка ситуація? Тут, можливо, такий трохи стереотип створений, бо в першу чергу ми навели вже більше як рік порядок в себе на секторі. Під час матчу ніхто не п'є і не курить. Під час матчу, я ще раз зазначу, на стадіоні. Ну, кожна там фанати – це не є якась окрема така культура, чи це окрема культура, але об'єднує вона всіх молодь, і не тільки молодь, які підтримують активно свою команду. Тобто тут є люди, які там є і студенти, і учні, і спортсмени. Ну, більшість складають нашу спортсмени. У нас є свої команди, як і футбольні, так і регбійні, і різні види спорту займаються люди. І тому хотілося б, щоб вони жили здоровий спосіб життя. І ми ту молодь, яка має до нас доєднуватися, яку ми бачимо перспективу, щоб вона була здоровою. Іване, як реагують студенти на твій заклик увечері йти блокувати крамниці, які продають алкоголь? Ну, на жаль, можливо, не зовсім на жаль, але не всі 100% студентства, звичайно, з цим погоджуються, тому що в багатьох вузах зараз проходить сесія, під час сесії студенти нервуються. І виникали такі зараз питання. Вже канікули. І виникали такі питання, ну, які вузи, виникали такі питання, що після 10-ї хоча б там пляшку пива студенти хотіли випити, і в них це не виходить купити. Але це насправді жарти. Говоримо про трішки серйозніші речі. Ми говоримо про те, що я хочу відпустити свою дитину, пройтися вечором по якійсь вулиці. Хочу відпустити свою дівчину, яку я чекаю в точці Б, щоб вона дійшла з точки А. Зараз ми про це переживаємо, тому що саме алкоголь спричиняє якісь агресивні дії, бійки і, можливо, навіть зґвалтування і вбивства. Я цих слів не побоюсь. Тому ми стараємося зі свого боку настільки, наскільки це можливо, локалізувати цю проблему. Енна кількість людей зараз говорить: ви нічого не доб'єтеся, у вас це не вийде. Поки що жодної альтернативної ідеї, як боротися з цією проблемою, ми не чули. І наша схема для нас здається найбільш правильною і найбільш перспективною. Андрію, ти так якби згуртував цих хлопців, так? І хлопці погодились прийти на твій заклик, і ви кожного вечора виходите. Вам не страшно це робити? Ні, абсолютно не страшно, тому що ми є молоді люди, ми себе відчуваємо в безпеці, комфортно відчуваємо. Так, відбуваються нетипові ситуації, нам не йдуть на зустріч, тим більше нас фізично, до нас застосовують фізичну силу, нас морально лякають на підприємствах торгівлі, об'єктах торгівлі. Відбуваються такі речі, що коли приїжджає міліція, і її ігнорують, і наші дії ігнорують. Але ми обійшли 4 райони міста, ми обійшли ряд об'єктів торгівлі. Це більше 15 об'єктів торгівлі, з яких окремі точки продали алкоголь. Продали не дорослому, продали молодій людині, продали неповнолітнім. Окремі з цих хлопців заходили з ранцями на плечах. З портфелем на плечах зайшов, купив пляшку горілки, купив воду. Тобто те, що це неповнолітній, було очевидно. Ранець на плечах. Чи це дитина після, чи це хлопець після школи, чи це хлопець тренувань. Йому безпроблемно. Горілка, горілка, вода, вода. Ще рекомендують стаканчики, будь ласка, візьми. Забув ще стаканчики. Знаєте, цікава річ, зміна процесу. Я процесу. Хочу деталізувати, що означає фізично лякають? Вам за цей час, поки ви ходите по тих магазинах і блокуєте їх, лунали якісь погрози? Тобто, якщо ці погрози були, то від кого? Якого характеру? Ні, ну, перш за все, ті об'єкти торгівлі, які продали алкоголь, і коли ми зайшли більшою кількістю людей туди, і коли з нами є репортери, і коли є наші колеги, які мають фото, аудіо-відеотехніку, то чи продавці, чи, як правило, в нічних точках, є охоронці. Охоронці є непрофесійні, тобто охоронці є прості, наняті працівники, які застосовують фізичну силу, які намагаються так шарпати, витісняти, блокувати вихід, закривати двері, опускати гардини, тобто жалюзі, щоб не було видно з вулиці, що відбувається. А як ви убезпечили своїх людей, з якими ви ходите? Скільки вас зазвичай ходить? Може, хлопці так деталізують? Близько 50. Тут, напевно, що я ремарочку все-таки ставлю. Проблема в чому? Проблема в тому, що ми не збираємося конфліктувати з представниками бізнесу. Ми не збираємося руйнувати їхній бізнес. Ми не збираємося
робити так, щоб вони втратили свій заробіток. Це не є нашою метою. Один з магазинів, власник нам погрожував на місці. Телефонний дзвінок отримав я вчора з погрозами для мого здоров'я і мого життя, якщо ми не зупинимося. Знову ж таки, ми працюємо на майбутнє своїх дітей. Ми не працюємо для того, щоб той чи інший чоловік втратив свій бізнес і цей магазин був закритий. Якщо говорити про проблематику іншу, тричі потрібно цей магазин, щоб він порушив правила, тричі, щоб в них забрали ліцензію. Тобто наші рейди, ми заходимо в магазин, це треба, ми не закінчили першу хвилю, а таких хвиль треба як мінімум три. Це є проблема, дійсно. Невже недостатньо одного разу, одного такого порушення? На ваші, на оце, що ви розповідаєте, що вам погрожують і під час рейдів, і потім ви отримуєте дзвінки. Є якась реакція міліції? Ви якось обговорювали це з правоохоронними органами? Ми не робили нічого протизаконного, тому, в принципі, звертатися до міліції. Але коли вам надходять такі дзвінки, ви можете звернутися до правоохоронців? У нас є підтримка від керівника, начальника міліції міста. Ми зустрічалися з прокурором міста Львова. До які... проведення рейдів ще, коли ви це ініціювали? І під час, так. Ну, є позитивні відгуки як від одного, так і від іншого. І є контактні номера телефонів, ми можемо в будь-який час звертатись, просто щоб поки що нам, слава Богу, не приходилось цього робити. А скажімо, ви прогнозуєте ситуацію, що ви можете там наступити на хвіст, на п'ятий, я не знаю, як це назвати, котромусь з власників, який, можливо, є представником силових органів або представником влади, а не просто собі звичайним львівським бізнесменом? Перш за все, цей працівник чи правоохоронних органів, чи силових структур, якщо він є власником об'єкту торгівлі чи дотичним до цього, то він повинен пам'ятати про те, що він є львів'янин. І тут відбувається зміна процесів. Питання, хто купляє цей алкоголь вночі, хто цей неповнолітній, і взагалі, хто працюватиме в нашому місті через рік, два, десять, хто народжуватиме та виховуватиме дітей. Тобто, взагалі, за останній час ми... Певний період ми спостерігаємо дуже цікаву річ – зміну процесів. Є дуже багато об'єктів торгівлі, які є надзвичайно красивими. Тобто десь йдуть на зустріч підприємцям, які ми бачимо, дають можливість їм збільшити свій об'єкт торгівлі, зробити його сучасним, сучасний інфраструктурний об'єкт торгівлі. І якщо ми зауважимо, то реклама є великогабаритна. На ній написано «Алкоголь and тютюн». На ній написано «алкоголь цілодобово». Вона красиво підсвічується, вона мигає, вона є надяскрава. Тобто, у нас пішохідні переходи не освічуються так, як освічуються на ці магазини алкогольні. Ба більше, в них є прозорі вітрини. Коли ти повертаєш погляд та голову, спрямовуєш погляд, там красиві пляшки з різними написами, з різними етикетками. Окремий алкоголь взагалі там супермен намальований. Тобто, ті чи інші молоді люди, які йдуть з тренувань, з секцій, з танців, з гімнастики, зі спорту, тобто в них є зваблення по дорозі. На нашу думку, молодих людей, ну, так не можна. Тобто ми будемо і піднімати це питання. Питання цієї реклами. Ми вчора... Перед ким ви будете це питання піднімати? Ну, перед органами місцевої влади, перед... Чи як органи місцевого самоврядування, зокрема, посадовці ратуші, обласна адміністрація, так, податкова, та ж прокуратура, як реагує на те, що ви робите? Тобто є якась реакція після тих чотирьох рейдів, які ви, після тих чотирьох днів рейдів, які давайте, ви робите? Давайте ми поговоримо про позитивне, не знаю, як реакція... Та, ну, можна ж підсумувати ту реакцію. Є реакція міліції, яка, в принципі, швидко приїжджає і складають акти без проблем. Але це акти, це просто бюрократична робота, чи ці акти щось дадуть? Ну, ці акти ми будемо слідкувати, юристи будуть наші слідкувати за тим, щоб вони... Тобто були оштрафовані, як по закону, і в перспективі забрали ліцензію тих людей, які порушують, які продають алкоголь дітям, і там після 12, ну, особливо, звичайно, дітям. Напевно, треба було сказати, що от такі наші рейди, це вже є якимось там третім кроком в нашій програмі, тому що ми в першу чергу попереджували людей, закликали всіх для того, щоб не продавати алкоголь, що ми будемо робити такі рейди, не, ну, тобто не змушуйте нас це робити, нам також цікаво, що ми цей вечір провели там або на тренуванні, або там з дівчатами, або десь в іншому місці, або банально просто спали, тому що там рейд проходить з 10 до 2 години ночі, ще поки вернешся, там всі працюють, всі вчаться, не хочеться такого робити, але
на ті наші зауваження, звернення ми відсилали, в першу чергу ми відправили 4 листи в прокуратуру, в міліцію, міську раду. Прокуратура зустрілася з нами і сказали, що все, що потрібно по закону, вони будуть виконувати. Відповідно, вони будуть контролювати міліцію, яка має ці акти складати, складати їх правильно. Скільки ліцензій, ви так сподіваєтеся, вдасться анулювати в тих підприємствах? Ми будемо боротися з тим, щоб всіх порушників анулювали ліцензії. Ми не боремося якихось... Сьогодні ми спілкувалися з підприємцями малих архітектурних форм, і вони говорять, що ви хочете там тільки наші кіоски, мафи так звані, зносити, і щоб їх не було, тому що в когось там якийсь план. Ми перші рейди показали, що ми були тільки в магазинах стаціонарних поки що. Нам один з депутатів пообіцяв завтра зустріч з підприємцями, з громадською організацією, яка об'єднує цих підприємців. Ми би хотіли з ними поспілкуватися, що в них загрози в тих, хто не продають алкоголь, загрози в тих, хто не продають після 10-ї, ніякої нема. Ми не маємо ніяких до них зауважень, нас цікавлять. Тобто, щоб вирішилась проблема, і вони між собою, можливо, поспілкувалися, бо вони самі говорять, що є такі, всі, не всі правильні, є такі, що продають. І ми хочемо, то без всяких там, що є, нам вже закидають, що ми на когось працюємо, що нам платять гроші, таке і інше. Ми ні на кого не працюємо. Наша зарплатня – то просто подяка на вулиці, коли люди підходять і дякують, і побачать, що ми робимо. Ви сьогодні, до речі, приходили в міську раду, та, там була сесія міської ради. Як реагують депутати міської ради на те, що ви робите? Окремі негативно. Окремі депутати негативно. Ну, чому? Це та справа. Та? Ми вболіваємо за те, щоб наші діти не вживали алкоголю, щоб наші батьки приходили додому тверезими. Можна сказати, що є чиясь зацікавленість. Ви на початку почали, що в третє чи четверте переноситься проєкт ухвали, голосування. Ну, мене це дивує насправді, але ми сьогодні хотіли почути думку ініціаторів, тобто відкладення цієї ухвали. Але, на жаль, ніхто нічого нам не прокоментував, тому, може, вам хтось щось пояснив, чому ця ухвала відкладається? Нам пояснили, що це все так, це з кимось спланована дія, що це неправильна ухвала. Пояснень дуже багато. Дуже багато пояснень. Ми чуємо кожен день пояснення, і в магазинах ми чуємо пояснення, але ми водночас в кінці року бачили 59 молодих людей віком до 20 років в реанімації, а в період 31 грудня по 6 січня 9 неповнолітніх в реанімації, в родинах горе, свята пройшли просто так, як має бути, за християнськими традиціями, відвідуючи дитину, мати, батько, родичі відвідували дитину, яка отруїлась алкоголем в реанімації. Минулого року взимку 16-річний юнак на одній з вулиць міста після вживання алкоголю зі своїми друзями не дійшов додому. Добре, а ви можете звернутися до Львівської міської ради і запропонувати долучитися там до ваших акцій, але долучитися в спосіб прийняття ухвал, так? Прийняття рішень. От сьогодні це не відбулося. Ви можете це зініціювати? Ви сьогодні говорили з керівниками фракції, як вони реагували на це? Можна ж було сьогодні цю ухвалу прийняти? Як реагують на вашу ініціативу? Як реагують на молодих людей в міській раді? Бачите, нам тяжко відповісти на це запитання. Чому? Напевно, що тому, що реагують не так, як повинні реагувати. Ми зараз говоримо про депутатський корпус, про фракції. В нас є підтримка народу, в нас є більше 100 прохань. Але народ не приймає рішення, народ не може прийняти ухвалу, розумієте? Для цього є делеговані люди від народу. Ну, якщо ми будемо бачити, що отак буде далі ситуація продовжуватися, що ми працюємо, люди, які взагалі до того відношення не мають, працюють і зафіксовують такі порушення і передають їх, а там є бездіяння. Відповідно, нам треба буде ставити, напевно, питання однозначно, про чому ці люди, яких ми вибирали, які працюють на наші податки, які ми їм платимо, чому вони бездіють, і ставити питання про їхню діяльність взагалі, і чи потрібна вона. Сьогодні в Україні молоді люди дуже збентежилися. Будучи в стінах ратуші, побачили випадок. Нас виштовхували в понеділок з магазинів, вівторок. Нас виштовхували вчора з магазинів. І окремі молоді люди сьогодні бачили, як особа собі дозволила виштовхнути і з приміщення сесійної зали працівника.
Ми, до речі, ці хлопці, які тут сидять, відреагували на цей випадок. Випадок нібито не має дотичності до нашої теми, бо ми мали говорити сьогодні тільки про антиалкогольні рейди, але випадок має дотичність до ставлення до молодих людей в принципі. Я пропоную показати сюжет, як директор департаменту Андрія Москаленка сьогодні виштовхали з сесійної зали, хоча чоловік намагався пояснити і надати якісь зрозумілі пояснення депутатам щодо позиції міської влади. Я пропоную показати цей сюжет, щоб ми зрозуміли про ставлення депутатського корпусу до ініціатив молоді. Усе почалося з того, що Андрій Москаленко намагався пояснити депутатам позицію влади щодо питання, яке розглядали. Зараз я вам покажу. Пане Юрій, за цю пояснювання дві людини отримали догану. Чому дві? Не перебивайте, я не закінчив. Пане Адріане, за цю... Підпис начальник організаційного управління. Сірко. Депутат, ти писав сюди, що мовчи тоді. Я розумію. Начальник організаційного управління, пан Сірко, підлеглий міського голови. Ви не маєте права перебивати депутата. Я не перебив. Ви не маєте права перебивати. Я не перебиваю. Начальник управління природних ресурсів. Правильно. Що йому ще раз сказав, Андрію, ти не маєш права перебивати депутатів. Вони дають коментарі. Ти працівник міської ради. Ти не є окремий журналіст, не незалежний журналіст. Ти працівник міської ради, ти не маєш права депутатів перебивати в такий спосіб. На що він не прореагував? Тому я змушений був його відсторонити від тої компанії, щоб він не заважав. Всього на все. Андрій Москаленко реагує на агресивну поведінку свободівця Павлюка спокійно. Сила – це ознака слабкості. Коли людина не може пояснити свою позицію словами, вона вдається до сили. Я пробачив, насправді, той випадок, який стався, але мені прикро інше. Тобто, тому що це є відношення не до мене персонально, а це є відношення до молодих людей. Каже, працювати та втілювати нові ідеї в життя потрібно й далі, незважаючи ні на кого. Тому треба працювати, тому що тут не є там бажання хочеш, не хочеш. Ми тут працюємо спільно і служимо для львів'ян, намагаємося втілювати ці чи інші інновації. Молодь, яка займається громадською діяльністю у Львові, обурила поведінка старої гвардії політиків. Також штовхають молодь міста, ту молодь молодих посадовців, які їздять на маршрутках, які харчуються в швидких ресторанах, фастфудах, які ночами навчаються, дописують дисертації, дописують дипломні роботи. Ті люди, які прийшли на стажування, простажувалися півроку. Ті, хто володіє двома мовами і займається над собою, вдосконалюється, вивчає третю мову. Ті, які стараються дати свої знання, свій досвід інноваційний. Активісти з громадської організації «Завжди вірні» не розуміють такого ставлення до молодих людей. Кажуть, потерпають від хамства під час своїх антиалкогольних рейдів. Втім, звикати до такого не хочуть. Навіть вже є погрози, які дзвонять до нас, погрожують, що ми не продовжували того. В самих магазинах підприємці, які є власниками тих магазинів, звичайно, що там виключають світло, пробують нас виштовхнути з магазину, охорона там пробує виштовхувати, закривати нас в магазині. Але боремося з тим, міліція складає акти. Львів'яни з активною громадською позицією кажуть, вибирали депутатів, щоб вони вирішували питання як політики, а не як хулігани на вулиці. Мені дуже не сподобалося це відео. Тобто то не є коректне відношення, по-перше, як людини до людини. Це нахабний вчинок. Такого робити не можна, незважаючи на те, хто є посадовець вищий, хто є посадовець нижчий. Втім, молодь каже, така поведінка депутатів лише стимулює їх бути активнішими та більше працювати. Слухаємо далі. Хлопці, де є гарантія, що вас так само не виштовхнуть, коли ви прийдете своїми пропозиціями по антиалкогольній оцій пропаганді, яку ви ведете по цьому громадському контролю, скаже порушнику стоп. От ви прийдете в сесійну залу Львівської міської ради своїми пропозиціями, так реальними, напрацьованими, і вас отак виштовхнуть в плечі. Ми навіть боїмося, що вже вся зала буде кричати правильно, правильно, розумієте? Так, ми сьогодні так кричали. Побачили. Я не знаю, напевно, що нема гарантії, однозначно не можна про таке сказати, але... Є такий теж стереотип, ти молодий, що ти там знаєш, так? Ну, нам таке кажуть. Але з іншого боку суспільство рухається, розвивається, так? Сьогодні моя донька є там втричі розумніша в деяких речах за мене, і я з цим мирюся, бо це є розвиток, так? Я їй даю свій досвід, а вона мені пояснює свої перспективи. Якщо це доєднати разом досвід і бачення перспективи, то виходять фантастичні речі. Але таке може статися, вас виштовхнуть в плечі і скажуть, ви не потрібні своїми ініціативами. В
першу чергу, напевно, люди бачать, що ми не робимо нічого проти закону, а навпаки, що хочемо тільки добра для них і для їхніх дітей, і для всіх. І тоді вже, можливо, ми, ну, можна сказати, що ми, напевно, дамо себе так, ми не є там, нас не звільнять з міської ради, якщо ми таки дамо відпір таким виштовхувачам однозначно. А там вже будемо дивитися. Я два нюанси. Чи цей випадок вас не зневірив? Я просто ні, так, звичайно, ну, якби, ні, сьогодні навпаки, він... Сильніше. Правильно було сказано в кінці, що навпаки дав нам поштовх до ще більшої. Ладно, перший рейд, понеділок. Ми ж не сподівалися, яка буде реакція, ми не знали. Молоді люди пішли, купили, ми втрутилися в цей процес, викликали міліцію. Коли почали замикання світла і все дуже швидко, мобільно спрацювали, витягнули телефони, ліхтарики, стали від вітрин, повідсувалися, щоб, не дай Боже, не нашкодити. Молоді люди це бачили. Там, наступний рейд вже більше прогресивніший, швидший. Ви вже навчилися, набралися досвіду, проаналізували помилки. Ось, долучаються люди в соціальні мережі, телефонують на телефони, питають, куди прийти. А ми до кінця тримаємо район. Ну, ми не знаємо. Тобто ми під вечір дзвонюємося після роботи, після завершення робочого дня. Хто якими справами займався, телефонуємо, кажемо, сьогодні там, завтра там. І приходимо, багато нових облич, багато молодих людей. Вчора на Сихові долучилися київчани. Ми проходили компанію, питають, ви куди? Ми кажемо, там ми тут антиалкогольний рейд, пояснили, дали буклет. Звичайні мешканці. Звичайні мешканці, молоді люди. Кажуть, ми вам покажемо, де продають. Йдемо з нами, вам покажемо. Ми одну адресу, другу адресу. А ми роздаємо ще поліграфічну продукцію. Це такі буклети ми виготовили, де є наше звернення до молоді міста, до їхніх батьків, до близьких їм людей. З тим, що не варто псувати своє здоров'я, не варто псувати своє життя, що треба займатися спортом. І рекомендуємо ті чи інші спортивні секції, ті чи інші спортивні зали. Нам дорікають, все коштує гроші. Немає. В місті є понад 70 видів спорту, 600 секцій. У більшості з них є в школах, при будинках, в мікрорайонах. Можна ходити і відвідувати. Ти розумієш, що це ви пропонуєте молодим людям альтернативу, так? Якщо ти не п'єш, то ми пропонуємо тобі інший спосіб життя. А що ви пропонуєте тим бізнесменам, яких ви блокуєте? Так, бізнесмен каже, я хочу заробляти гроші, я хочу мати прибуток. Ви з ними зустрічаєтеся, ви по-людськи їм пояснюєте, що ваша акція не є насильницькою, чи не є якоюсь такою, знаєте, розбишацькою. Яка реакція бізнесменів, окрім тієї, яку ми бачили в магазинах? Нам сьогодні дорікали. Нам сьогодні біля міської ради дорікали, під стінами міської ради, нас затиснули. Ну, я не вірю, що всі бізнесмени у Львові такі соціально безвідповідальні. Ні, думаю, що не всі. Маємо впевненість, що не всі. Але окремі нам дорікали і вже зазначали, що говорили, що це все сплановано, проплачено. Ми тільки говоримо так, проплачено, подякую львів'ян. Просто зрозуміти, який прибуток, про що ми говоримо? Там від пляшки горілки різниця закупівельної ціни, ми запитували спеціально власника одного з магазинів, виходило близько 3-3,5 гривень. Ми не враховуємо світло, роботу магазину вночі. Ніхто не збідніє, ніхто з бізнесменів не збідніє на тих 3 гривні, чи, умовно кажучи, за ніч 20 гривень, якщо вони продадуть 8 пляшок горілки. Насправді, тут немає якогось такого фінансового нюансу. Хлопці, а може хтось такий з бізнесменів був, який вам позвонив чи прийшов до вас і сказав, я вам дякую за те, що ви мені відкрили очі. Я вам дякую за те, що ви отак от мене навчили, що так не можна. Я буду тепер дисципліновано дотримуватися чинних вимог законодавства, там, ухвал і рішень місцевого самоврядування. Ми, на жаль, йшли по одній з вулиць міста, прямували від одного об'єкту торгівлі до другого. І по дорозі було 4 об'єкти торгівлі, ми заходили, питали, молоді люди заходили, питали, група закупівлі алкоголю, їм не продавали, тоді ми заходили, давали буклети і дякували. Просто дякували, сказали, ви знаєте, ми вам дякуємо за те, що ви цього не робите. Окремі продавці кажуть, ні, ми цього не робимо, у нас теж є діти, і нам власник заборонив, вода, там, продукти, якась бакалія. Ну, це варто за це подякувати. Ми по дорозі 4 об'єкти торгівлі не продали молодим людям ані слабоалкогольних напоїв, ані алкогольних. І ми подякували. Але ми реально просто, ми ж не знімаємо тільки порушників. Ми реально беремо і знімаємо ту продавщицю, продавчиню, і ми дякуємо їй, що вона не продає. Ми також хочемо її показати народу. Ми не хочемо нікого зганьбити. Ми як показуємо порушників, так і показуємо дисциплінованих.
А ця акція може розростатися в різний спосіб. Я, скажімо, ну не продаю вам ідеї, але так собі просто думаю. Можна би було ходити по школах і пояснювати, чому ви це робите. Ну я точно впевнена, що ви будете мати авторитет в випускників шкіл. Я собі уявляю, побачите живого керівника групи оболівальників Карпат, та? Чи лідера там громадського об'єднання «Самопоміч», чи студентського мера, тим паче, де я потім буду вчитися. Ви ходите, наприклад, по школах, якось спілкуєтеся з освітянами або, наприклад, з медиками. В наших студіях неодноразово сиділи медики. Я пам'ятаю, доктор Остальський просто волав про допомогу, тому що до реанімації привозять 12-річних, 9-річних в стані тяжкого алкогольного сп'яніння. І відкачати цю дитину дуже важко. І нема гарантії, що ці сп'яніння не дадуть тяжких наслідків потім. І батьки не будуть мати проблем з дитиною. Ви цю акцію бачите ширше, ніж просто блокування магазинів? Мені вчора телефонувала староста однієї з львівських шкіл. Телефон розміщений в інтернеті, зателефонувала приємним голосом, почала спілкуватися. Як можна долучитись до акції? Я кажу, ну, дівчата з нами є, але, як правило, журналісти з різних львівських видань. Кажу, але, будь ласка, приходи. Ні, ну, ви розумієте, ми от в школі проводимо дні здоров'я, там, ми от боремося, щоб не курили біля школи. От нам треба прийти, наших хлопців треба построїти. Ось, я кажу, записав адресу, кажу, знаєш, ми обов'язково підійдемо, на одній з перерв просто проведемо лекцію здорового способу життя. Ну, скажімо, залучити там футболістів Карпат, який би прийшов і сказав, дивіться, я здоровий, бігаю, забиваю голи, і ви такими можете бути. Чи успішних студентів, які там перемагають на олімпіадах, чи тих, котрі просто добре вчаться, якось розширити ту акцію. Насправді, ви нам зараз сказали про маленьку гілочку вліво. А якщо ми вам скажемо інакшу річ, а автомати, які насправді зараз у Львові існують, які руйнують енну кількість сімей львів'ян, просто знищують, діти стають бездомними і без батьків. Маєте достатньо роботи, так розумію. Але в той час, на той час, коли ми дійдемо, напевно, що до своєї апогеї, то це буде не громадська організація «Самопоміч», студентська рада і «Завжди вірні». Це буде ще об'єднання студентів-правників з вами є. Це наша опора, це наша підтримка. Дмитро Стельмащук у нас був у попередній програмі, він нас консультував щодо будівництва, то його вже наші глядачі знають, але я просто хочу їх назвати, бо вони вас підтримують юридично. В апогеї, наче, це буде весь Львів, це буде вся молодь. Тому що молодь, яка не є активною, вона стане активною, ми в цьому впевнені. Ті, які вживали алкоголь, вони перестануть вживати алкоголь в таких дозах. Всі почнуть займатися спортом і всі будуть нас підтримувати. Наша мета – здорове молоде покоління міста, здорові батьки, здорові їхні діти і безпечно. Безпечні вулиці, безпечне, комфортне місто, щоб, знаєте, можна було вийти ввечері з приємністю пройтися чи по проспекту, чи по вулиці, чи по площі, чи просто дійти від зупинки громадського транспорту додому і так звано не зачепитися з ніким. Тобто, щоб просто йти, вітати з один з одними, усміхатись, перепитувати. Щоб вас ніхто не виштовхував в спину. Ви мали якусь пропозицію, Тарас? Звичайно, вже можна говорити про результати цієї акції, тому що навіть на деяких магазинах, коли ми приходимо, нас приємно дивує табличка, що з 10-ї години не продають алкоголь, але з 5-го числа цього місяця, якраз з того дня, коли почалися наші акції, там в інших магазинах вже дивляться. Так і написано, з 5-го числа цього місяця ми не продаємо алкоголь. Так, є фотографії, так, дуже цікаво було. Цікаво дивитися, ну, деякі охоронці магазинів в центральній частині перейшли в режим такої роботи, що вони вже не охороняють магазин, а просто стоять на вулиці і дивляться за молоддю і своїм зором оцінюючи, це якісь активісти нашої організації, чи це якісь туристи, і можна їм продавати, і там руками сигналять продавцям, чи продавати, чи ні. Але ми вже говоримо про ті точки, які однозначно, ми знали, постійно продають алкоголь, але час... Вони вже говорять про те, що це трошки хлопці побісяться і перестануть оці свої рейди, і ми будемо далі продавати, так неформально, але я думаю, ми впевнені в тому, і ми не здамо свої позиції, що ми дотиснемо, що алкоголь однозначно не буде продаватися дітям, і після 22-ї взагалі ніде в місті, не говорячи про якісь далекі райони Сихова чи в центральній частині. І в першу чергу ми думаємо про те, що, напевно, все-таки... Львів є таким прикладом молодіжних громадських організацій в країні, як ми можемо... Активних молодіжних організацій України. Я можу сказати по фанатських рухах, що завжди дивляться за нами і дивляться за нашими ініціативами, і приємно, коли повторюють в себе в містах. І
все-таки наша країна колись почне все-таки той розвиток, і приємно буде, коли поштовх дасть таке місто, як Львів, як центр культури. І Ми вже отримали. На зараз це Волині, Івано-Франківська область. Люди, які просять перейняти в нас наш досвід і почати таку ж акцію, ну, почати нашими силами, вони продовжать в тих обласних центрах. Сьогодні на соціальній мережі звели повідомлення, що ну Львів – це добре, а область Львівська загалом. Поїдете по селах? Аби Львів – маленьке, комфортне місто. Ми пересікаємося кожного дня на вуличках, знайомими для нас обличчями. І більшість людей, можливо, які навчаються у Львові, які працюють, то є з районів області, так? З міст малих області. Тому ми хочемо, щоб всі молоді люди були цим громадським контролем, були цими активістами. І ми маємо надію на те, що все-таки прокинеться ця порядність, прокинеться ця глобальна думка в підприємців, в продавців, що дати пляшку горілки, чи пива, чи ці алкопопси – це не заробити гроші. І не цей. Це набагато гірше, коли ти дивишся на п'яних молодих людей на лавочках, а на те, що ми згадуємо вже третій, четвертий раз, про те, що взагалі реанімація. І до речі, про реанімацію. Я хочу настрашити батьків. І хочу взивати до тих підприємців, які, я впевнена, мають своїх дітей. Я попрошу зараз нашого режисера дати сюжет про те, що таке алкоголь, щоб ми зрозуміли, які наслідки він має для кожної людини, зокрема, без винятку і без різниці, хто вона є – українець, львів'янин. Давайте дивимося. Ось уже 2 роки Львів бореться із алкоголізмом. Після 22:00 спиртне у магазинах продавати заборонили. Звичайно, вдалося це зробити частково. Втім, результати у Марії, кажуть, вже є. За цей весь період часу спостерігається така позитивна тенденція зменшення кількості злочинів. Лише за 12 рік кількість злочинів, скоєних у стані алкогольного сп'яніння, зменшилася близько на 10%. А от статистика підліткового алкоголізму все ж нікудишня. Фахівці переконують, 22% усіх українських підлітків вживають спиртне щодня. У Львівській області на обліку в наркодиспансері з алкоголізмом числиться лише 2. Про решту батьки не повідомляють. Соромляться. В зв'язку з тим, що організм не сформований, дуже швидко виникає залежність від алкоголю. Діти, йде гормональна перебудова, є незрілий організм. Тому всі, хто, ну не всі, але 80% тих, хто вживає алкогольні напої через день чи кожен день, навіть якщо це слабоалкогольні, пиво, там що вони, енергетичні оці напої, всякі психостимулюючі, вони переважно, 80%, 70 з них будуть поповнювати ряди алкоголіків, після того, як вони, після 18 років. За минулий рік міліція провела близько 100 рейдів. 25 магазинів, які продали підліткам алкоголь, втратили ліцензію, але вже згодом 18 з них відновили її. У 2012 році було таких виявлено фактів 70, де власники кіосків, продавці там різних магазинів, алкомагазинів продали неповнолітнім, таких було виявлено 70 фактів. Складені будуть протоколи і матеріали направлені на адмінкомісію районних державних адміністрацій. Взагалі, українці чи не перші в списку націй, які спиваються. За статистикою, кожен українець за рік випиває 15 літрів спиртного. Залежність виникає дуже швидко і дуже просто від алкоголю. Але алкоголізм лікувати надзвичайно складно. Надзвичайно. Тому що якщо вже один раз залежність в житті виникла, то вже, по суті, вона не зникає ніколи. Це постійна боротьба людини з самим собою і з тою залежністю. У Львівському обласному наркодиспансері на обліку з алкоголізмом стоять майже 40 тисяч хворих. Щороку їхня кількість зростає. Кажуть хлопці, що нам нарешті показали ту табличку, де з 5.02 алкоголь не продається. Ви говорили з батьками, ви збираєтеся збирати батьків у школах і пояснити їм, що їхні діти п'ють? Ну, взагалі, специфічна ситуація. Давно зруйновані порядні українські традиції, давно зруйновані якісь правила, бо ми часто бачимо, коли нормально є за нормою, коли є свято в родині, в сім'ї, що діти разом з батьками сидять при столі і батьки дозволяють їм вживати алкоголь. Та це дитяче шампанське, та це що там, та то легке вино, біле. Це проблема.
Це нас слів не вистачає. Так не було, напевно, і ми читаємо. Ми маємо статистику, що у січні у Львові 7 неповнолітніх потрапили з алкогольним отруєнням в лікарню. За січень 7 неповнолітніх. Це ті батьки, які викликали швидку і дітей доправили до лікарні. Так, ті, які відкачали самі, то соромились про це зізнатися. Я з вами погоджуюсь. Але маємо просто такі три небезпеки, які несе алкоголь. Передусім, це нервові розлади, від яких важко лікуватися, руйнування внутрішніх органів і деградація особистості. Це так собі популярно просто виписали, щоб ми розуміли. Хлопці, скільки ще будуть тривати оці ваші рейди? Як ви це собі плануєте? Ми не знаємо, ми не можемо дати відповідь, коли порушників не стане. Тоді акція безстрокова, звичайно. Коли ми будемо йти по вулиці міста в об'єктах торгівлі, які є спеціалізовані, перше, не має бути вивісок, алкоголь цілодобово, недопустимо. Не має світити ті яскраві світла на табличках, величезна дорога реклама, алкоголь, тютюн. Та краще б нам допомогли переклеїти це в спортивна секція «Вільна боротьба», чи басейн 50 метрів, чи танці 30 метрів, а не алкоголь, тютюн. Ми стикнулися з ситуацією на вулиці Калерідзе вчора. Що кажуть у місті на вашу пропозицію? Збираються вони дозволити такі речі, переклеїти бікборди і так далі? Хто працює в місті? Працюють львів'яни в органах влади, посадовцями, міліціонерами, прокурорами, податківцями. Хто працює? Це є мешканці міста. Припустимо, така ситуація. Оці рейди ви проводите, і ніхто не реагує. Виштовхують в плечі. У нас сьогодні такий образ виник, та, пов'язаний з Андрієм Москаленком. Виштовхують в плечі і кажуть, що ти знаєш, не перебивай депутата. Що ти, Тараси, знаєш? Тут ситуація, я вже перед тим говорив, ну що ми можемо тут сказати? Ми не дамо себе виштовхувати в плечі однозначно. І ставити питання, ваші наступні дії? Ставити питання, я думаю, ті люди всі, які зараз дуже такі, ну не будемо говорити, що ми там підняли шум, але багато людей, я думаю, впевнений, що більшість львів'ян вже знає про ці акції і підтримують нас. І коли буде видно, ми ж бачимо, що міліція вроді би співпрацює, прокуратура готова співпрацювати, міська влада надає нам інформацію попередню, яка була, які були порушники. Ми почали з нуля цю акцію, але маємо приблизну статистику, де продається і як. А ми бачимо тільки протидію депутатів, які не зрозуміли, чому всі вроді на розмовах за. Кажуть, що готові долучитися. В який спосіб вони хочуть долучитися до вас? Поясніть. Ну, якщо вони хочуть, вони мають долучитися на своєму рівні. Ми не запрошуємо їх на рейди. Ми вони не кажемо хочуть ходити з вами в рейди. Якщо хочуть, ми їх приймемо, звичайно. Хай ходять з нами тут без проблем. На своєму рівні, коли от прийде треба прийняти рішення про те, що забрати ліцензії в таких не дуже, скажімо так, чесних підприємців, вони приймуть те рішення і заберуть ліцензію, і ми будемо бачити, разом з ними прийдемо. Якщо ми будемо бачити, що далі продається алкоголь, то вилучати і штрафувати, і взагалі можливо навіть якісь, ми говоримо про радикальніші дії, якщо не доходить до людей словами. Якщо нам люди, один з підприємців розказував про те, що, ну ви розумієте, я заробляю гроші, але я там багато дуже даю в дитячі будинки, так, не треба нікому в тих дитячих будинках ваші брудні гроші, які ви заробили на хворобах інших дітей. Ми також, там наша організація дуже багато робить для дітей, але ці гроші є чесно заробленими, і вони набагато більше поможуть тим дітям, ніж ті брудні гроші, які зароблені на здоров'ї інших дітей. Сьогодні під ратушею дорікали про те, що ми не працюємо нігде, що нас утримують, що ми взагалі там займаємося невідомо якими справами. І нас це здивувало, нас збентежило, тому що, в принципі, молодь міста, це всім потрібно зрозуміти. Так, є ряд організацій, але це є молодь міста, це є активна молодь міста. Що значить, ніде не працюєте? Хтось вчиться, хтось працює? Що за заяви? Так. Ви свої акції називаєте мирними, так? А мене цікавить, скажімо, якщо виникне, не дай Боже, така ситуація, і буде якесь фізичне протистояння, як ви будете поводитися? Я просто, як мама, собі можу уявити, що думають ваші батьки, коли ви йдете в ці рейди. Ну, якщо охоронці магазину, або підприємці, або представники власників готові бити своїх дітей, готові бити нас, 22-річних, 16-річних, 25-річних, ну то тоді, думаємо, що скаже своє слово загальна громада міста. І в тому числі правоохоронці, і впливові у місті люди. У нас є багато порядних впливових людей, з думкою яких рахуються. Просто так, щоб ви зрозуміли, на час, коли приїжджає або приватна охорона, або заходить власник, або ж така людина, яка готова свій емоційний світ виштовхнути назовні, в
Всі наші хлопці підготовлені, готові і просто піднімають руки вверх, так як я зараз це показую. Ми не чіпаємо нікого руками, ми не сваримося ні з ким, ми не робимо якихось там розбійницьких дій. Ми просто піднімаємо руки вверх, показуючи чисті долоні і відкритість. В цей час ми дякуємо представникам засобів масової інформації, які присутні, тому що завдяки їхній діяльності, їхній роботі. Якось підтримує львівська преса, наскільки активно? Ви знаєте, трошки збентежили перші дні, не дуже активність проявилася. Ну, бо я розумію, можливо, не знали, що це буде. Можливо, хтось думав, що ми будемо псувати майно, що ми будемо вчиняти якісь фізичні дії до тих людей, які порушили закон. Але з кожним днем приєднується, так, приїжджають. Ну, я закликаю своїх колег все-таки долучитися до цієї акції, бо це важливо, щоб в нашому місті був порядок. Є лист від пана Лозинського, який питає вас, що реально дасть скасування продажу алкоголю після 22-ї години? Ну, я хочу нагадати, що це рішення вже є, так? Ухвала міськради є, і якби вона не вчора прийнята. Але я так розумію, що до вас, хлопці, питання. І пан закінчує своє запитання тим, що може з тим, що загрожує нашій безпеці, варто боротися якимось іншими чинниками? Чи тільки продаж алкоголю після 22? Ми повертаємося до наших перших слів. Я мушу запитання пропонує, напевно, ми після відкриті. Того почитаємо. Але взагалі ми говоримо про те, що є продаж алкоголю дітям. А в другу чергу вже після 22. Ми говоримо про те, що в місті недавно був випадок, який зафіксований, про який всі чули, де молодий хлопець в стані алкогольного сп'яніння, потім він сказав, що він нічого не пам'ятав, вбив двох жінок. Про що ми можемо говорити, що це дасть? Це дасть, і ми впевнені в тому, що дасть дуже великий результат. Знаєте, там особливо незрозуміло дорікають старші. Навіть біля магазинів старші люди йдуть, о, там пиво купити, з роботи йду. Слухайте, там ми кажемо про Шопана, та хлопець молодий зайшов з портфелем на плечах і купив горілку. Тобто ви це все пояснюєте. Скільки часу у вас займає цей рейд? Ти казала, що до другої години ви його... Це в кращому випадку. Так, в принципі, це залежить дуже багато від міліції, за скільки часу вона складе акт і затримка тільки... Ще моя журналістика вчора з вами була у рейді, розповідала, що коли ви заходите в перший магазин, то вже всі наступні магазини, якась є циганська пошта, знають, що ви в районі, і всі не продають алкоголь. Ми б мали страшенне бажання, щоб ми взагалі нам жоден магазин не продав. Ми не ведемо війну, але все одно, якими методами ми дійдемо до фінального результату, нас не цікавить. Нам це так приємно. Ми коли беремо один магазин, виходимо, йдемо до других, то це просто одна насолода. Але ми ж молоді люди і купляють молоді люди. Відповідно, якщо не продали нашим активістам, то не продали наступним 10. Тобто вечори безпеки у місті. Ще є у нас наступний лист. Чому ви не згадаєте про торгівлю алкоголем після 22-ї в барах, а теревените лише про магазини? І ще одне, покупцями є не лише особи до 18 років, а й старшого віку мешканці міста. Хлопці мислять ширше. Напевно, вам... Всі знають, як давати поради, скажімо так, але на ділі працює дуже мало людей. Давайте будемо наливати в магазинах нормально, всіх влаштує. Прийшов, дали пиво, дали... Може, ви кажете давати поради, а як ви закликаєте інших долучитися до вас? Давайте, можливо, ми поговоримо про те, що цілодобовий алкомаркет – це насправді є місце, яке зареєстроване як ресторанний бізнес. Який ресторанний бізнес? Про що ми говоримо? Де барна стойка, якщо ми то? Де місце, де можна присісти, випити? Зрозумійте, ми зараз говоримо про молодь, а молодь не має фінансової можливості в цілодобових ресторанах вживати алкоголь. А навіть якщо, не дай Бог, має, то не в такій кількості, щоб це було небезпечно для її здоров'я. А ще ми звертаємося до тих людей, які сьогодні є середнього віку, старшого віку. Задумайтесь, будь ласка, над тим, хто через 10-15 років буде утримувати вас. Хто буде працювати на підприємствах, хто буде очолювати ті чи інші напрями роботи в місті. Місто ж розвивається, місто спрацює. Потрібно адекватних, розумних, здорових людей. Тобто, якщо всіх влаштовує, щоб нам наливали горілку, щоб нам її безперешкодно продавали, і ще доливали пива, і давали нам ще рево з суперменом в руки, то прекрасно, давайте будемо всі пити, давайте позакриваємо всі басейни, стадіони, переобладнаємо їх в столики, поставимо з парасольками, і будемо на спортивних об'єктах, в парках пити, і все, буде прекрасно. Розвиток міста нам гарантований, порядність, культура і, важливо, безпека.
прогресуватиме. Мене є одне питання, просто так на загал, якщо його винести. Зараз об'єдналася громадська організація «Завжди вірні», можливо, найбільш масштабніша по молодих людях. Студентська рада… Резонансна така, всі резонансна. Знають. Студентська рада, коли ми охоплюємо все студентство. Громадська організація «Самопоміч», що ж би тоді творилося, якби тут сидів Петро Іванів якийсь, не знаю, Василь Степанів і ще один чоловік. Нікому прості, невідомий. Прості люди, нікому невідомі, які не мали б навіть можливості подати ті офіційні листи звернення. Тричі би виштовхали в спину. Якщо вас один раз штовхають, то простих людей виштовхали би втричі. Андрій так якби звернувся до тих людей, які нас дивляться, і я би ще просила би вас, хлопці, Тараси, ну, тебе слухають молоді люди, за вами йдуть, та, кричать там перемагати, Карпати. От сьогодні, що б ти хотів сказати своїм одноліткам, може молодшим, може старшим? Наші гасла, які лунають на стадіоні, таких трьох напрямків, в першу чергу, це патріотизм до нашого футбольного клубу, патріотизм до міста і до України, ніколи не були популістськими і завжди мали за собою не тільки підтекст, а й дії, які завжди були, робилися в місті, в країні, і ми ніколи не цураємося їх, коли там навіть ми їздимо на стадіони на Східну Україну чи десь за кордон, і нас попереджують, що не можна того, тут інші культури, то вам не ваша Галичина, і все таке, завжди ми стоїмо на своїй ідеї твердо і завжди до кінця йдемо. І якраз це заклик такий до кінця тут дуже підходить. І, ну, я кажу, був такий стереотип, що там фанати там завжди часто п'яні бувають, часто там неадекватно поводяться, але ми не говоримо, що там немає бійок, тому що коли якраз є та протидія тим самим діям неправильної міліції на стадіоні, воно буває. Є якісь бійки між фанатами, але це дуже мала кількість. Але, звичайно, що в пресі показують тільки це, тому що… Що б ти хотів від тої акції для себе, для тих людей, яких ти ведеш за собою? Для себе? Я хочу, ще раз я повторюю, що ми хочемо добитися того, щоб більше людей займалися спортом. Для активістів наших і для всіх болівальників є відкриті спортзали безкоштовні, де вони можуть займатися, тільки якщо вони звернуться, ми для них влаштуємо, причому не десь в іншому районі, а в їхньому місті, щоб вони займалися спортом, менше вживали алкоголю, взагалі його не вживали. Для мене вона вже дає, я кажу, що подяка там громадян, які там просто в місті зустрічаються, вже приємно. І ми таким чином доб'ємося, я впевнений, ми дійдемо до кінця цієї акції і зупинимо продаж алкоголю дітям і після 22-ї. Іване, ти ведеш за собою студентів, вони тобі вірять. Що б ти хотів, якого результату цієї акції? Що б ти хотів, з якими словами звернутися до студентів Львова, яких багато дуже? Студентство я б хотів поділити, напевно, що на дві частини. І спочатку звернутися до молодих людей. Не бійтеся, будьте особливими, почніть з себе. Не цікаві зараз сірі люди, цікаві особистості, індивідууми. Зробіть так, щоб ви були єдиним серед ваших однокласників, який не вживав алкоголь на Новий рік. Зробіть так, щоб ви були єдиний серед своєї групи, який є чемпіоном України з одного або з іншого виду спорту, чемпіоном Європи. Старайтесь бути особливими, не прирівнюйтесь до тих людей. Найпростіше випити пляшку горілки на трьох і порозмишляти, подумати про те, яке складне життя. Долучіться до того, зробіть себе іншим, почніть з себе. І знову ж таки, до старшого покоління не маю права нічого вказувати, нічого підказувати, оскільки я сам молодшим за вас, але дуже важливу роль відіграє виховання. Старайтесь виховувати своїх дітей так, щоб вони виросли і були прикладом для своїх дітей. І з такою геометричною прогресією поколінь ми досягнемо тої нашої основної мети, що українська нація – одна з найкращих і найперспективніших в світі. Коротко. Два слова. Два речення. Ми ще звертаємося до батьківських комітетів, до старшого покоління, до тих людей, які є основою в мікрорайонах, на вулицях, які є авторитетні. Долучайтесь, будь ласка. Всім відомі магазини, об'єкти торгівлі, всім відомо, де той чи інший продає алкоголь. Жахливо дуже звучить. Та то для своїх. А що, хтось інший не свій? Своїх не жалко. Я хочу сказати свої враження. Я зазвичай їх кажу в кінці програми. Ви знаєте, я сьогодні кайфую від цих людей. Мені дуже комфортно і добре. Фантастичні хлопці. Фантастичні просто. І роблять величезну справу, і за яку колись, може, ми, як ви кажете, на старості подякуємо вам. Не виштовхуйте їх в спину. Не треба молоді не довіряти.
треба просто їм часом підказати, як краще, і поділитися своїм досвідом. Я сподіваюся, що вас не будуть виштовхувати в спину, ані в міській раді, ані в магазинах. І сподіваюся, що подяк за те, що ви робите, буде значно більше. Я вам дякую і нагадую, це громадські організації «Завжди вірні», об'єднання «Самопоміч», студентська громада і студентський мер, і об'єднання студентів-правників. Дякую нашим глядачам, що були з нами. До наступної програми, до наступної відвертої розмови. Дякую вам.